У перші дні, як росіяни почали обстрілювати рідний Харків, Ігор, батько трьох дітей, подався у військо. Побував на різних напрямках фронту. Поранення отримав на запорізькому напрямку. Дрон скинув на мене гранату. Щелепу розбило і живіт. Як Харків почали кацапи обстрілювати, так і пішов. А як не йти, коли на голову летить? Ото й пішов. Чоловік проходить лікування на Закарпатті. Попереду операція. Медики намагатимуться відновити Ігорю руку. Перед оперативним втручанням вирішив відвідати екскурсію Ужгородом. Ще у 9 сторіччі, це понад 1000 років тому, сюди приходить об'єднання мадярських племен. Вони захоплюють цю територію, вони виганяють звідси князя Лапинця і починають панувати на цій території. На екскурсію прийшло ще за 20 військових. Всі вони нині проходять реабілітацію після поранень на фронті. Захід для бійців влаштували волонтери спільно з військовими Ужгорода. Ми допомагаємо так само і пораненим, супроводжуємо їхні сім'ї, супроводжуємо їх тут. Один із напрямків, в якому ми з ними працюємо, це ось організація їхнього якогось дозвілля для того, аби вони могли трішки переключитися, побачити Ужгород, тому що більшість людей, які тут лікуються, вони не місцеві. Практично географія всієї України з різних куточків, з різних військових частин, і в основному це поранення міновибухові, опікові поранення. Екскурсію зголосилася провести гідеса Марія Заболотна. Розповідає бійцям про Ужгород вже не вперше. Маршрут готувала ретельно. Ми думали, як змінити даний маршрут, але все-таки прийшли до висновку, що ми не будемо сильно нічого міняти. Тобто група мобільна, вона в змозі якби рухатися багатьма і районами, і вуличками міста, тому ми йдемо за класичним оглядовим маршрутом. Під час самого маршруту, під час надання інформації буде трошки зміна інформації, тобто ми не про все зможемо говорити, про якісь події я буду обережнішою. До прикладу, історія Карпатської України – це така тема, яка може тригерити. Військові почули цікаві факти про місто, побачили пам'ятки архітектури, побували у цікавих місцях. Кажуть, місто зустріло тепло. Дуже-дуже красиве у вас місто. Ну, чесно, я всю життя, у мене товариш, коли-то дитинство, ми приїхав сюди вчитися, актер, і я знав цей город Ужгород, завжди хотів тут побувати, але ніколи не вийшло. Організатори заходу сподіваються, що змогли бодай трохи відволікти чоловіків, подарувати їм приємні емоції та турботу.